Ви дивитеся новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Любов Рибалко. Вітаю. Для відновлення інфраструктури Маріуполю необхідно витратити щонайменше 10 мільярдів доларів. Про це заявив мер міста Вадим Бойченко. Це лише попередня оцінка, яку будуть уточнювати в процесі фіксації руйнувань, завданих РФ. Для цього Маріупольська міська рада створила спеціальну депутатську комісію. До речі, українці подали вже більш ніж 25 тисяч заявок через додаток «Дія» на компенсацію за зруйноване чи пошкоджене в результаті вторгнення житло. Сьогодні відбувся черговий раунд перемовин між українською та російською делегаціями. Стартували о 12:30 в онлайн-форматі, проте про результати офіційно поки що не повідомляли. Нагадаю, попередня зустріч між представниками країн пройшла 29 березня в Стамбулі. На ній українська сторона запропонувала РФ низку положень договору про гарантії безпеки, які російська делегація мала узгодити в Кремлі. А представники Росії заявили про зменшення військової активності на Чернігівському та Київському напрямках. Кількість жертв від обстрілу Миколаївської ОДА зросла до 28 осіб. З-під руїн звільнили тіла ще трьох загиблих. Що відомо про 37-му добу війни? Дивіться далі у сюжеті. Як повідомляє Генштаб, ворог втратив чимало особового складу та техніку, тож змушений був тікати від столиці, а на шляху вдирався у домівки українців. Ворог продовжує свої протиправні дії, обмежуючи рух цивільного населення, використовує будинки та квартири місцевих жителів для розміщення особового складу, утримуючи в заручниках місцевих мешканців та активістів. Триває мародерство та вчинення насильства стосовно громадян України. Не нехтують загарбники речами з Чорнобильської зони. Голова Державного агентства України з управління зоною відчуження Євген Крамаренко повідомив, що російські окупанти перед тим, як покинути ЧАЕС, суттєво її пограбували. Серед вкраденого – комп'ютерна техніка та навіть електрочайники і кавоварки. Російські війська відходять також із Чернігівської області, але регіон ще не звільнений повністю. Про це у своєму ранковому зверненні сказав голова військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Зараз всі громади працюють над відновленням життєдіяльності. Наші збройні сили займаються розмінуванням населених пунктів, там де стояв ворог, і зачисткою від москальської нечисті. Біля Бородянки ворог замінував автошляхи. На свій страх та ризик автівки маневрують повз боєприпаси. А в Дніпрі ворог двома ракетами поцілив нафтобазу, повну палива. Об'єкт знищено уламками. Іншої ракети пошкоджено ще два бензовози. Постраждалих або загиблих немає, дописує на офіційній сторінці голова облради Дніпра Микола Лукашук. Влучання сталося цієї ночі в Харкові. Окупанти поцілили в газопровід, а от в Одесі ніч минула спокійно. Отримавши переконливі ураження та відтиск на південному суходолі на Херсонщині, ворог історично продовжує повітряну розвідку, вишукуючи місця нанесення ударів. Але наша система охорони і оборони чітко налагоджена і ефективно протидіє будь-яким провокаціям противника. Навіть штормова погода в морі долучена до сил протидії висадки десанту. Отже, обстановка в регіоні стабільна і контрольована. Зберігаємо спокій, тримаємося, виважено і здоровим почуттям гумору. Ми переможемо. Все буде Україна. Слава Україні! За останню добу Збройні сили України звільнили 28 населених пунктів від російських окупантів. Проте внаслідок дій російської армії в Україні загинули щонайменше 153 дитини. Ще понад 245 неповнолітніх отримали поранення. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Дев'ять гуманітарних коридорів для мирного населення з зони активних бойових дій відкрили сьогодні в Україні. Людей евакуюють з Маріуполя, Мелітополя та Бердянська. За даними міністра з реінтеграції тимчасово окупованих територій, вчора за трьома погодженими гум-коридорами майже 1500 людей дісталися з Запоріжжя на власному транспорті. Це 631 маріуполець та 827 мешканців Запорізької області. До Бердянська, як ви пам'ятаєте, їхало 45 автобусів для евакуації. В місто окупанти їх не пустили. 600 людей вийшли до автобусів з міста і завтра зранку мають виїхати на Запоріжжя. Більше 30 автобусів залишаються на в'їзді до міста Бердянськ, щоб зранку забрати маріупольців і мешканців Бердянська до Запоріжжя.
Також з Мелітополя сьогодні доїхали 12 автобусів для евакуації людей, завантажені гуманітарною допомогою. На жаль, гуманітарну допомогу забрали окупанти. Це 14 тонн продовольства і медикаментів. Двох порушників військової присяги позбавили звань. Йдеться про начальника служби внутрішньої безпеки СБУ Андрія Наумова та начальника управління СБУ Херсонській області Сергія Криворучка. Тепер вони більше не генерали і до своїх посад отримали префікс «екс». Про це у своєму зверненні розказав президент України. Випадковим генералам з нами не по дорозі, заявив Володимир Зеленський. Ті військовослужбовці вищого офіцерського складу, яким щось завадило визначитися, де їх батьківщина, які порушують військову присягу, дану на вірність українському народу щодо захисту нашої держави, її свободи, незалежності, неодмінно будуть позбавлені відповідно до статті 48 дисциплінарного статуту Збройних сил України вищих військових звань. Президент також розповів, що 136 військовослужбовців отримали нагороди. Австралія надасть Україні бронетехніку місцевого виробництва за запитом президента Володимира Зеленського. Наші Збройні Сили отримують транспортери «Бушмастер». Їх відправлять до України на літаках Сі-17. Проте, коли саме та яку кількість, поки що невідомо. Допомагали громадянам призовного віку тікати з України в обхід пунктів пропуску. На Одещині правоохоронці притягують до відповідальності трьох осіб. 48-річний житель Болградського району спланував перевезення до сусідньої країни чоловіків з Житомиру та Києва. Ще двоє підозрюваних хотіли допомогти 30-річному харків'янину. Усіх затримали на гарячому. Тепер їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 7 років. В Дії відновили реєстраційні послуги для підприємців. За даними Мінцифри, на порталі вже можна вносити зміни, закривати чи автоматично реєструвати ФОП. Останньою послугою з моменту її поновлення вже скористались 1800 осіб. Нагадаю, що від початку російського вторгнення в Україну задля нацбезпеки вимкнули всі держреєстри, щоб захистити дані українців. Одеська гумарина трансформувалась для того, аби збирати кошти для потреб Збройних сил України. Виступи транслюються онлайн на офіційній сторінці Одеської міської ради на Ютуб. Деталі у наступному сюжеті. Як на Одеському ріті стояли кораблі, а то прийшли сусіди, незваними прийшли, і рветься під тільняшкою, і руки як крюки. Без параду клоунів, жартів та яскравих костюмів. Цьогоріч гуморина змінила формат і проходить вона на Пушкінській 32. Приходити туди особисто не обов'язково, адже транслюють концерт на офіційних сторінках мерії у соцмережах. Онлайн не завадить вам допомогти. На цих же сторінках в соцмережах ви знайдете QR-код, перейшовши за яким побачите реквізити для перерахунку коштів для Збройних сил України. Самі ж артисти впевнені, пісні мають лунати навіть під час війни. В единстве общественного мнения, в единстве настроения залог любой победы. Поэтому, как только мы начинаем показывать врагу, что мы деморализованы, что не имеем сил на то, чтобы высказываться, а единственная возможность для любого артиста – это высказываться посредством его произведений. Вот если замолкает вот этот народный голос, то мне кажется, что тогда главная задача противника по деморалізації, абсолютної розкоординації народу виповнена. Після оголошення про проведення концерту ідея спіймала хвилю критики, мовляв, зараз не до виступів і радощів. Та гості впевнені, саме таким подіям зараз місце, адже вони єднають. І я думаю, дуже важливо і зустрічатися нам всім місці, і говорити, і тим більше, коли є ось такий от інформаційний повод, як наша юморина, і це було, мабуть, найправильніше рішення провести її в
таком вот виде, да. Я получила, во-первых, море удовольствия, потому что увидела много своих партнеров, друзей. Такая возможность пообщаться. Хедлайнерами концерту стали Коля Серга та Олег Скрипка. Ще до виступу доєднався Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку. А біля залізничного вокзалу цього ранку грав духовий оркестр з кращими артистами оперного театру, філармонії та муніципального театру імені Олександра Саліка. Подготовили программу украинскую тематику, немножко классики, немножко одессики. В общем-то, все, что объединяет в нашем городе и показывает культуру нашего города. Одесса – это город юмора. Я надеюсь, даже в этой тяжелой ситуации мы это чувство не потеряем. Також одесити побачили гумористичну мініатюру про те, як українські жінки дають гідну відсіч окупантам за допомогою рушниці та солі. Це маленька розповідь про те, що ми на Україні, ми Україна і ми українці. І ми єдині. Все. Ми вважаємо, що Україна – це сила, Україна понад усе, і все буде. І буде тільки Україна. Для містян заспівали солісти театрів, а для того, аби підбадьорити одеситів, до вокзалу сьогодні привезли легендарний танк «Ні-1» «Найспух». Броньований трактор, сконструйований ще під час оборони Одеси у 1941-му. Івана Грисимчук, Євген Міглей, Денис Ларков, Вадим Мірза, «Сьомий канал». Понад 23 тисячі порцій обідів приготував онлайн-ресторан «Smile Food» з початку війни. Усе це відправляють для Збройних сил України та тероборони не тільки в Одесі, а й в області. Крім цього, також допомагають центрам, де знаходяться переселенці, які виїхали з гарячих точок України. Также мы реализовали такую возможность на нашем сайте, на нашем приложении всем клиентам оказать помощь в питании ТРО и ЗСУ. Заходите на наш сайт или приложение, видите верхнее окошко «Помощь ТРО». Там можно выбрать три номинала блюд акционных на 50, на 100 и на 250 гривен. Выбираете то, которое вам наиболее подходит, и все эти деньги уйдут на обеспечение питания, то есть закупку продуктов и топлива для наших курьеров. Підприємство «Юкфуд» співпрацює зі «Смайл Фуд», допомагає з логістикою і відправляє продукцію у військові частини Збройних сил та тероборони, а також на Західну Україну для біженців. Щоденно працівники виробляють 25 тонн пельменів та вареників. Ми дуже допомагаємо нашим Збройним силам, ми допомагаємо територіальній обороні, ми допомагаємо нашим пограничникам. Мы помогаем своей продукции, кроме того, лично мы там покупаем специальное оборудование для там, оптические прицелы с ночным видением и так далее. 1 квітня вже традиційно в Одесі запускають фонтани. Сьогодні вони запрацювали на Соборній площі, у парку Перемоги та на площі Віри Холодної. Об'єкти у повноцінний режим повертатимуть поступово. Завершити роботи працівники КП «Сервісний центр» планують до 11 квітня. Ми затвердили графік, і відповідно до цього графіка йде поступовий запуск фонтанів. Одночасно неможливо запустити всі фонтани в роботу, бо це йде технічно ще роботи, які будуть виконувати спеціалісти нашого комунального підприємства. Тому це буде йти поетапно. У місті 24 фонтана знаходяться всього на території міста. Следующий у нас по планам – это запуск фонтана в парке Шевченка, в Азамала, затем сквер космонавтов, привокзальная.
І таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером телефону 726 32 26.